Ізво велике свято, народом Василиса, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився нам. Спів ангелів лунає, ця ніч така прекрасна, все небо прославляє народного в яслах. Його ми привітаємо, поклонимось для нього і разом заспіваємо хвала на небі Богу. It's Christmas Day. Our Savior's born. A manger that's simple and very small. В этот светлый праздник, праздник Рождества, мы друг другу скажем теплые слова. Тихо снег ложится, за окном зима. Чудо здесь свершится и зажжет сердца. Льются звуки жизни, счастья и добра, озаряя мысли света Божества. Аминь.